вічного неба, і за милу твою золоту, за молитву вічного неба. The Maidanists are fortifying their defenses whatever way they can. Люди моляться, співають пісень і передають каміння. За столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Будь ласка, які ще революції з такими піснями робилися, з молитвами і з такою самоорганізацією людей? Що по груди в каштанах стоїть, Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріше встаю, і за вроду твою калинову, від якої добріше встаю, Україно. Молюся мама за сьогодні Богдана бабуся дня увієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Вогонь, кажуть, очищає. Бачите, як один одному передають каміння. Дружно, самоорганізовано. Люди одне одного не знали до сьогодні. І подивіться, які тут різні люди. Жінки, чоловіки, різної віку, різної статі. Різні професії. Я думаю, що різних політичних поглядів навіть. Різних релігійних. Дорогу, пожалуйста! За безсмертя молюся твоє, Отче наш, у твоїм часом лих. Семинає, ридайте, ридайте. Якщо ми з тобою загубимо, то може і в Україні, і далі вижити не дай. Боже, гріхи України. Ой, якби хтось нам ще такі куполи встановив, як нас були. Намети гірше, краще купола. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Коли гриб двом офіцерів вірвався Беркутів, щоб почити їх, я вийшов до вас тихоною і вас сказав побити три хати, вийти, я безмінно тут усе. Ваш командир дав наказ наступити з того офіцерів.